Дві бригади екстреної медичної допомоги повернулись з деокупованих територій Херсонщини, де надавали медичну допомогу. Їх зустрічають колеги та друзі. Нам талановиті люди передали такі картини з великою вдячністю. Це дитина малювала. Дуже просили, щоб ми ще раз до них приїхали. Вдруге зустрічає доньку, лікарку, яка повертається із півдня України, мати Варвара Петрівна. Каже, другий раз відпускати доньку було важче. Вдруге дійсно, ну ніби настрой був уже, що мусить поїхати, нікуди не дінешся. Але від того разу, як вони поїхали, там вже все те місце бомблять і бомблять. Знаєте, як відправляти тепер туди? Того разу ще не зналося, тепер вже це знали. Це дуже складно. Але слава Богу, що дочекалися, що приїхали всі живі. Лікарка медицини невідкладних станів Юлія Яковлєва говорить про свою першу поїздку на деокуповану територію. Було дуже велике бажання допомогти тим людям, які цього потребують. Різноманітна категорія – від манюсіньких діток, вагітних жінок, навіть є вагітні жінки. В основному, звичайно, це люди похилого віку, які потребують найбільше допомоги. Дуже багато діток, які саме багатодітних – по 5, по 7. За цей період ми дали допомогу різного плану. Хтось потребував більше допомоги, хтось хотів, чесно кажучи, просто поговорити, поплакати, розповісти. За цю поїздку, каже лікарка, надали медичну допомогу 820 людям. Ледь стримуючи сльози, Юлія розповідає, що було найважчим для неї. Найважче, напевно, що було слухати розповіді людей, які пережили цю окупацію. Вони намагаються триматися, я не знаю, як у них це виходить, тому що я там побула трошки. Екватор нашого перебування там, були дуже шумні дні, було дуже чути багато пострілів, вибухів, пострілів, так, як не, так тут не було. Це жутко. І ти розумієш, що люди в цьому живуть. Ну, для нас це, звичайно, дуже було тяжко. Окрім медичної допомоги, яку надавали жителям, каже Анна Дзецюх, везли ще й волонтерську. Побутова і гуманітарна допомога, харчі. Ми це раз підготувалися дуже добре. І такі села, в яких ми були, що давно не було медичної допомоги, то там людям потрібно все. І медичне, і гуманітарне, і спілкування. Водій бригади екстреної медичної допомоги Микола Яремчук також вперше доєднався до поїздки на Херсонщину. Розповідає, що вразило найбільше. Страшно, то що кругом стрічки, кругом танки були взірвані, і автомобілі, дуже багато частного транспорту. І міни противотанкові бачили, ну, дуже страшно. По-іншому дивишся на це все, на ту саму війну, яка є, і цінуєш життя. Це вже третя наша поїздка бригад екстреної медичної допомоги на деокуповані території Херсонщини. Загальна кількість бригад, яка вже була відряджена на дану територію, це 6 бригад. Ось цю останню поїздку треба відзначити в порівнянні з іншими поїздками, так як бригади, як то кажуть, вже відпрацювали практичний навик, і вони після кожної поїздки робили, так можна сказати, дебрифінги, щоб на слідуючий раз зробили краще. І вже втретє, наші бригади більш підготовленіші були як і психологічно, так і морально. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.